Вітаю вас. Інформаційна служба телеканалу АТВ. Об'єктивно про найактуальніші події регіону 17 грудня. Сьогодні у випуску. Не вистачає на зарплату бюджетникам, але є гроші на премії посадовцям. Очільник Сумщини вимагає аудиту та ініціює районні сесії. Поліклініка на колесах курсуватиме найвіддаленішими селами області. Коли рятує небайдужість – історія про собаку та людей, які не пройшли повз чужої біди. Не вистачає на зарплату бюджетникам, але є гроші на премії посадовцям. Очільник Сумщини вимагає провести аудит невикористаних коштів у районах і зібрати сесії рад всіх рівнів задля вирішення зарплатного питання. Інакше обіцяє згорнути спільне фінансування проєктів у громадах, де ірраціонально використовують бюджетні кошти. Сумщина вже має бюджет на 2019 рік. За нього 14 грудня на сесії облради проголосував 51 депутат. 6,6 мільярдів гривень, з яких майже 17% – власні находження, більше 5,5 мільярдів – державна субвенція. Такий загальний кошторис регіону. Найбільше видатків – на соціальний захист. Пріоритетними галузями залишаються галузь освіти, охорони здоров'я, спорт та ремонти доріг. Сьогодні ми на ті пріоритетні галузі підтвердили, скажімо так, свої наміри, адже капітальні видатки майже в 3 рази більше, в більшому обсязі затвердження відразу, ніж у минулому році. Тобто в минулому році ця цифра була близько 40 мільйонів гривень, в цьому році більше 120 мільйонів затверджено відразу, розподілено на капітальні видатки по нашим галузям. Тож новий рік всі структурні підрозділи вступають з постійним розписом, а з 1 січня можуть почати використовувати бюджетні кошти на заробітну плату, енергоносії та комунальні послуги, придбання медикаментів та продуктів харчування медичних та соціальних закладів. На кінець року бюджетні заклади мають 7 мільйонів гривень дефіциту коштів на виплату заробітної плати. І це при тому, зазначають в обласному департаменті фінансів, що впродовж року отримували суттєву допомогу з бюджетів різних рівнів. На оплату праці з обласного бюджету за рік було спрямовано 31 мільйон гривень. Медичної субвенції з державного бюджету – 41,6 мільйонів гривень. 18 мільйонів перерозподілено з коштів освітньої субвенції. Частину дефіциту обіцяють погасити зусиллями місцевих органів влади. В той же час, наголошують фінансисти, існує ризик, що в окремих громадах на 1 січня буде заборгованість за плати праці на суму майже 5,5 мільйонів гривень. Мова йде про місто Глухів, Надригайлівську, Грунську і Тростянецьку ОТГ. Краснопільський, Середонобузький, Лебединський, Надригайлівський і Тростянецький райони. Особлива увага Путильщині. Виникає питання, як район, який регулярно отримував фінансову підтримку з державного і обласного бюджетів на загальну суму понад 10,5 мільйонів гривень, який має більш ніж задовільний стан виконання дохідної частини і протягом другого півріччя збільшив обсяг районного бюджету більше ніж на 2 мільйони гривень, не забезпечив виплату заробітної плати працівникам бюджетної сфери, спрямувавши при цьому додатково півмільйона на оплату праці працівників органів місцевого самоврядування. Причому цей дефіцит в коштах не декларувався. Стає питання, доцільність спрямування цих коштів на виплату преміальних. Зловживали виплатами премій при дефіциті коштів і в Грунській громаді. Наприклад, по самій Грунській раді у них на сьогоднішній день 800 тисяч асигнувань передбачено на заробітну плату, при тому, що фонд, місячний фонд складає 300 тисяч. І вони говорять, що у них нічим виплачувати заробітну плату. При цьому бюджет виконується відповідно затверджених коштів. Олена Батраченко наголошує, можливості обласного бюджету по наданню допомоги з виплати заробітної плати вичерпані. Малоймовірний розподіл коштів стабілізаційної дотації з державного бюджету. Тому очільник Сумщини радить районам забезпечити своєчасну виплату. Обласний бюджет, загалом, це як виключення ми робимо. Якщо починають на цьому вже спекулювати і маючи фінансові можливості, то взагалі я просто пропоную, колеги, щоб ми по таких районах ОТГ згортали взагалі спільне фінансування по проєктах. Якщо вони такі грамотні, якщо вони думають, що вони краще, ніж інші райони, або інші об'єднані територіальні громади, або інші міста, значить буде і інша розмова. Доручення від очільника області – ініціювати сесії рад всіх рівнів з метою спрямування наявних коштів на виплату заробітної плати бюджетникам. Сумщина в лідерах за кількістю підписаних з лікарями декларацій. На сьогодні підписано 712 тисяч договорів. Це 70% від загальної чисельності населення Сумщини. По Україні показник нижчий – 55%.
20 грудня спливає останній термін до 18 години можливості подання заявки щодо заключення договору закладу з Національною службою здоров'я України. І таких у нас вже на третю хвилю 55 подано. З цих 47, які в нас бюджетні, комунальні неприбуткові підприємства подало 45. Два заклади не подали. Це ЦПМСД Комишанський, також ЦПМСД Шоскінського району. По різним причинам в Комишах відсутня ліцензія, в Шоскінському районі відсутні ключі до електронного цифрового підпису. І на доопрацювання повернутий пакет документів амбулаторії загальної практики сімейної медицини СМТ Миколаївка Білопільського району. З січня місяця всі заклади охорони здоров'я отримуватимуть кошти Національної служби здоров'я. З липня 2019 року стартує реформа вторинного рівня. Програма «Безоплатна діагностика». Національна служба здоров'я України вже з 1 липня 2019 року буде доплачувати кошти за 54, ну, скажімо, процедури, 12 лабораторних аналізів і решта – це діагностичні лікувальні процедури. Тобто заклади охорони здоров'я вторинної ланки, а це всі наші міські центральні районні лікарні. Послуга буде відшкодовуватися лише тоді, коли вона буде, коли направлення на неї буде від сімейного лікаря. Всі послуги будуть розписані, розраховані в розпорядженні Кабміну. Тож головне завдання для медиків – обов'язково комп'ютеризувати вторинну ланку та укласти договори з Національною службою здоров'я, аби лікарі могли ефективно працювати в нових умовах. Ольга Галицька, Руслан Павлов, АТВ. 18 грудня по всій області з 9 до 13.00 пройде позапланова перевірка регіональної системи оповіщення на випадок виникнення надзвичайних ситуацій. Жителів області просять зберігати спокій та з розумінням поставитись до вимушених під час режиму воєнного стану дій. Чому мешканці одного із будинків військового містечка залишилися без даху над головою, а працівники котельні північного промвузла – без заробітної плати? Ці та інші питання обговорили на апаратній нараді при міському голові. Мешканці військового містечка звернулися до міського голови з проханням завершити ремонт будинку, дах якого було знято у жовтні. Жителі будинку номер 165/10 по вулиці Герасима Кондратєва говорять, їм навіть довелося ночувати просто неба і по декілька разів прибирати із помешкань сніг та воду. Заліло так, що, скажімо так, під'їзди зараз всі мокрі, квартири теж в такому ж стані. Три квартири заліло. Люди ночували на кришах, в повному сенсі слова. По 2-3 рази за ніч виносили воду, знімали сніг. Те, що відбувається, воно не може так бути. 1 200 000 ми виділили на цю покрівлю. В минулому році ми планували зробити цей ремонт. Так, да, зробили 8-9 ми зробили. Нормально зробили, молодці. Затримка ремонту спричинена проблемами з поставкою матеріалів, говорить директор департаменту інфраструктури. Зараз, після того, як матеріал був получений, на сьогоднішній день там приблизно 80% по першому під'їзду і десь по 50% по другому і третьому. Підрядчик запевняє нас, що роботи будуть виконані на цьому тижні, до п'ятниці роботи закінчать. Очільник міста виносить догану директору департаменту інфраструктури Григорію Яременку, а також його підряднику, начальнику управління розвитку житлово-комунального господарства Віктору Богданову. У разі невиконання призначених робіт до п'ятниці на посадовців чекає ще подогані з подальшими дисциплінарними стягненнями. Споживачі послуг Суми Теплоенерго та котельні північного промвузла з опаленням. Температурний і гідравлічний режими витримуються, запевняють тепловики. Проблема виникає лише з виплатою заробітної плати працівникам котельні. Коли у нас сьогодні немає розрахунків з людьми по заробітній платі, але коли у нас вже починають з'являтися питання, у вас цього не може з'являтися, тому що я відповідне пояснення вже давав, що кошти, які йдуть за опалення, вони у вас йдуть по спецсчету, зрозуміло. Основний відсоток іде плата за газ, але також там же є також і плата, верніше, кошти на заробітну плату працівникам КСКУ. На цьому тижні планують провести нараду щодо ситуації, яка склалася. Крім цього, міський голова просить обслуговуючі організації допомогти населенню тримати температурний режим в оселях на належному рівні. Ірина Коплик, Андрій Чешенко, АТВ.
Поліклініка на колесах курсуватиме найвіддаленішими селами області. Це вже друга мобільна амбулаторія на Сумщині, обладнана найнеобхіднішими приладами для обстеження пацієнтів. Щоправда, вона у рази сучасніша за першу. Зовні – це автомобіль, а всередині – справжня діагностична лабораторія. Саме на цій машині вже з весни спеціалісти Сумської обласної лікарні здійснюватимуть виїзди у найвіддаленіші села області. Сьогодні для цього використовують пересувний діагностичний комплекс. Проте він, говорять лікарі, вже застарів, як і обладнання, яким оснащений автомобіль. У новій амбулаторії на колесах є все необхідне для ранньої діагностики. Цей діагностичний лабораторний комплекс оснащений сучасним обладнанням. Сьогодні сучасні, тут ціла є лабораторія з сучасними біохімічними аналізаторами, тут є пересувний ультразвуковий апарат, тут є гінекологічне крісло, тут є портативний рентген-апарат. І, безумовно, це дозволить більше людей оглянути, виявити на ранніх стадіях захворювання і запобігти їх запущеності. Тому це великий такий крок для нашої області. У мобільній амбулаторії є три відділи. Лабораторія – основний для проведення оглядів та санвузол. Це єдиний автомобіль такого зразка на Сумщині. Вона може працювати абсолютно автономно. У неї є генератор, який працює на дизелі, ви його підключаєте, і в машині з'являється електрика. Тобто можна працювати навіть в польових умовах. Є ж також запас води, тобто в сусідньому бачку. Наявність пересувної клініки вкрай необхідна для сіл, де взагалі немає лікарні. Ми стараємося формувати виїзди бригад так, щоб їхали спочатку віддалене село. І ось два роки ми практикуємо, коли їдуть відрядження лікарі на 2-3 дні. Міні-лабораторія за якістю аналізаторів і рівнем їх сьогодні відповідає невеличкій лабораторії районної лікарні. Це значно покращить можливості якості і доступності спеціалізованих видів допомоги медичної в частині обстеження, особливо в наших віддалених селах на первинному рівні і вторинному в наших віддалених районах області. Вартість поліклініки на колесах – 6,5 мільйонів гривень. 80% – грантові кошти, надані обласній лікарні від Європейського Союзу. Решта – фінансування з обласного бюджету. Тоня Борзеленко, Євген Сердюк, АТВ. Старт зимової зміни у Ровеснику. На відпочинок до табору приїхали школярі з усієї Сумщини. Як пройшло відкриття і якою буде особлива зміна? Далі у сюжеті. За 2018 рік у Ровеснику оздоровилось 1184 дитини. На дев'яту зміну до державного позашкільного оздоровчого закладу санаторного типу приїхали діти-сироти, позбавлені батьківського піклування, а також творчо обдаровані школярі. Для декого з них такий відпочинок – перший в житті. Дорогою до табору я дуже нервувала, адже це перша поїздка до закладу такого типу, але приїхавши сюди, всі мої страхи та сумніви розвіялися, адже тут панує дружня атмосфера, привітливі вихователі, люб'язний обслуговуючий персонал. Також ще мене дуже зацікавила новина про те, що ми будемо паралельно з оздоровленням та відпочинком навчатися, адже це важлива частина мого життя. Сповнені вражень і постійні гості оздоровчого закладу. Це дуже насичені враження. Взагалі, тут можна дуже багато людей знайти. Це Ровесник. На цей раз я, в принципі, вернувся сюди для того, щоб ощутити те, що в прошлий раз було. Я навіть з уверенністю можу сказати, що це то стоїть. Всегда все дуже мені подобалось тут, і я завжди соглашалась їхати сюди, тому що тут мені дуже подобається. Тут дуже хороші воспитателі, і діти дуже завжди хороші приїжджають. І взагалі тут дуже добре. Святкова зміна табору «Ровесник» під назвою «Я люблю Україну» відкривається за підтримки обласного управління молоді та спорту і департаменту освіти і науки. Із свята Андрія Первозваного починаються на Україні так звані святки, різдвяні свята. І тому ми покажемо дітям, що роблять ці дні на Україні, як готуються до різдвяних свят, до новорічних свят, різноманітні шоу, майстер-класи, програми, квести, незабутні у нас дозвіллєві такі програми для дітей, продумане все, що необхідно. Відкривають тематичну оздоровчу зміну святковим концертом.
Відпочиватимуть вихованці табору «Ровесник» протягом 14 днів. Ірина Коплик, Володимир Спасьонов, АТВ. Коли рятує небайдужість? Собаці, що борсався у крижані, воді псла прийшов на порятунок сумчанин ліванського походження. У спробі допомогти чоловік і сам потрапив до ополонки. Та завдяки водолазам історія для всіх учасників рятувальної операції завершилася хеппі-ендом. Я побачила там з тої дорожки, де ми йшли під домами. Я не боявся просто. Прогулювався з дружиною набережною і почув скавчання. Без вагань і роздумів сумчанин Монзер кинувся на порятунок собаці. Але крига – річ підступна, і сміливець сам опинився у холодній воді. А коли я був озер рядом на собака, слышав, як лід тресне. Я потім пішов в лід, смотрю на собаку, я вам сказав, в моє серце, извини. Довольно довго пробив під водою, більше, ніж 4 хвилини. Обычно вже після 2 хвилин, 3 чоловік вже йде ко дну. Про те, що потрібна допомога, фахівцям рятувальної станції розповіла дівчина-спортсменка, яка стала свідком пригоди. Щоправда, дістати з води вона просила тварину. Коли ж водолази прибігли до ополонки, побачили людину. Допомогти їй намагався небайдужий сумчанин. Підповз до нього, наскільки зміг, протягнув його палицю, він хопився, краї обламувались, бо ніхто її там не готував для того, щоб рятувати. Це була звичайна палиця, яка лежала поруч. Я думаю, що не він, не я, просто ми інакше не могли. Після того, як спроба Юрія не увінчалася успіхом, за порятунок громадянина Лівану взялися водолази. Я упав, полез з лестницей вперед, подав йому лестницю, і він по цій лестниці почав викарабкуватися. Чоловіка відігріли на водолазній станції. Про сміливий вчинок Монзеру нагадують лише порізи по всьому тілу. Він певен, цього б не сталося, якби на річці кожні 200-300 метрів були рятувальні кола. Чим завершилась небезпечна пригода для собаки, розповідають лікарі. Можуть відмовити в роботі в життєво важливі органи, це і головний мозок, це і почки. Тому була одразу проведена і діагностика, і інтенсивна терапія. Це, прежде всього, встановлено, що собака все-таки отримала від переохлаждення воспалительні реакції, тому він зараз дуже хочеться, щоб його знайшов владелець, ну і не допускав бродяжничества такої собачки. Сумчанину, який наважився на відчайдушний вчинок, від Сумського товариства захисту тварин – величезна вдячність. Проте на майбутнє радять вдаватися до менш екстремальних способів порятунку. Вчинок, який достойний, скажімо так, чоловіка і взагалі людини, але ж все-таки берегти своє життя потрібно. Тварині або ж кинути, якщо є десь щось мотузку, щоб вона буде цеплятися зубами, її можна витягнути, тобто на ці криги, або якусь там длинну дошку. В історії, що трапилось напередодні новорічних свят, щасливий фінал. Наступного разу зустріти каштана, а саме так звуть чотирилапого героя сюжету, Монзери з дружиною Оленою мріє вже не на річці, а у компанії люблячих господарів. Анна Світлична, Ігор Морозов, АТВ. А на цю годину у мене все. Як завжди, всі наші новини ви можете знайти на сайті каналу www.atv.sumy.ua. Тож залишайтеся з нами, далі для вас корисна та цікава інформація. На все добре!